Уявіть собі лондонський туман, який густо огортає береги Темзи. Ви йдете вузькою вулицею, де світло ліхтарів ледве пробивається крізь вологе повітря. І раптом ваші рецептори вибухають від різкого, майже агресивного, проте неймовірно затишного аромату. Це запах гарячої олії, в якій щойно купалася свіжа тріска, і специфічний дух солодового оцту, який миттю викликає апетит. Ви бачите яскраву вивіску «Чіппі», заходите всередину і отримуєте свій пакунок, загорнутий у кілька шарів паперу. Ви цілком певні, що тримаєте в руках саму суть британськості, своєрідний їстівний пам'ятник імперії. Але що, як ми скажемо вам, що цей символ Туманного Альбіону, то насправді продукт релігійних переслідувань, і що він народився не як швидка їжа для англійських робітників, а як сакральний ритуал єврейського народу? Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. З вами Історія на тарілці, і сьогодні ми знімемо кляри з головної кулінарної легенди Британії. Ми проведемо справжнє розслідування, щоб зрозуміти, як релігійні переслідування на Піренейському півострові нагодували Лондон, чому Вінстон Черчилль вважав смажену тріску стратегічною зброєю, і як єврейська традиція суботи перетворилася на обов'язкову християнську п'ятницю в англійських пабах. Це історія про fish and chips, страву значно складнішу, ніж здається на перший погляд, яка налічує понад 500 років історії. Для початку оцінімо масштаби культу. У Великій Британії сьогодні працює понад 10 тисяч закладів, які спеціалізуються винятково на цій страві. Британці щороку з'їдають понад 380 мільйонів порцій fish and chips. Але справжній пік популярності і значення цієї страви настав під час Другої світової війни, коли Британія опинилася у блокаді, а німецькі підводні човни топили конвої з провіантом, то уряд був змушений запровадити жорстку систему раціонування. М'ясо, масло, яйця, навіть чай – усе це видавали за картками. Проте fish and chips стали винятком, який урятував національний дух. Вінстон Черчилль особисто розпорядився, щоб смажена риба з картоплею залишалася поза системою раціонування. Він називав їх добрими супутниками, англійською good companions. Прем'єр-міністр розумів, якщо позбавити британця його порції гарячої тріски у п'ятницю, то це завдасть морального удару. Риба була доступною, бо її виловлювали у власних територіальних водах, а картопля росла у кожному дворі. Проте, обожнюючи цю страву як найбританськішу, англійці середини 20-го сторіччя і не здогадувалися, що її справжнє коріння лежить за тисячі кілометрів на південь у сонячних Португалії і Іспанії. Ми переносимося до 1492 року. На Піренейському півострові щойно закінчилася Реконкіста. Король Фердинанд і королева Ізабела видають Альгамберський декрет, який наказує всім євреям полишити країну упродовж 4 місяців, якщо ті не приймуть католицтва. Почалася велика трагедія сефардських євреїв. Тисячі осіб змушені були втікати, шукаючи притулку у Північній Африці, Нідерландах, а згодом і в Англії. Разом із собою вони везли унікальну технологію приготування їжі, яка була продиктована їхньою вірою. Цю технологію називали пешкадо фріто. То була риба, обкачена в борошні і підсмажена на олії. Проте для сефардів це була не просто кулінарна примха, а відповіді на суворі вимоги шабату. Згідно з юдейськими законами, у суботу заборонено розпалювати вогонь і готувати їжу. Ці страви мали бути готові до заходу сонця у п'ятницю. Та як зберегти рибу свіжою і смачною до суботи, коли немає холодильників, а на вулиці панує іспанська спека? Вихід знайшли у клярі. Тонкий шар борошна, обсмажений на олії, створював навколо рибного м'яса захисну капсулу. Він запечатував соки всередині і водночас діяв як природний консервант. Найцікавіше, що таку рибу зазвичай їли холодною. Наступного дня у суботу кляр ставав трохи м'якішим, але риба всередині залишалася соковитою. Це був чудовий спосіб того, як дотриматися релігійних приписів і не залишитися голодними. Коли перші громади сефардів почали прибувати до Лондона в 16 і 17 сторіччях, то вони принесли цей аромат смаженої риби на вулиці британської
християнської столиці. У 16 сторіччі Англія була країною вареного м'яса і пирогів. Смаження на олії вважали чимось чужорідним і підозрілим. Однак сефарди почали продавати свою рибу з лотків, і лондонці швидко оцінили переваги цієї страви. Вона була ситною, її було зручно їсти руками, і вона була неймовірно дешевою. Цікаво, що тогочасні знамениті літератори вже фіксували цей феномен. Томас Джефферсон, майбутній президент США, під час свого перебування в Лондоні у 1780-ті роки писав про рибу, приготовану в єврейському стилі. Чарльз Діккенс у Олівері Твісті згадує про Fried Fish Warehouse – склад смаженої риби. Важливо розуміти, що на тоді це і досі була суто єврейська страва, і подавали її саму собою, без жодної картоплі. Картопля на той час іще не пройшла свого шляху від отруйного коренеплоду до національного гарніру. До речі, про картоплю у сусідній Ірландії ми маємо відео на каналі, радимо переглянути. Картопля прибула до Британії з Нового світу, та її шлях до тарілки був тернистим. Упродовж сторіч англійці вважали її їжею для худоби чи засобом для розпалювання сексуального потягу, що у пуританській Британії було сумнівною рекомендацією. Все змінила промислова революція. Населення міст зростало з вибуховою силою. Робітники на фабриках потребували калорій, багато калорій, мінімальним коштом. Картопля виявилася ідеальним продуктом. Десь у середині 19 сторіччя у Британії відбулася, так би мовити, велика кулінарна зустріч наших героїв. Хто саме першим здогадався покласти єврейську смажену рибу поруч із бельгійською чи французькою смаженою картоплею? Це й досі провідна тема запеклих суперечок. На півночі Англії, в Ланкаширі, кажуть, що це був підприємець Джон Ліз, який 1863 року почав продавати фіш енд чипс зі своєї ядки на ринку. Але Лондон має власну версію. 1860 року молодий хлопець на ім'я Джозеф Малін, виходець із єврейської родини, вирішив продавати рибу своєї матері разом із порцією картоплі. Його заклад у східному Лондоні вважають першим справжнім фіш-енд-чипс на світі. Так єврейська релігійна традиція остаточно поєдналася з європейським аграрним символом. Справжній бум фіш-енд-чипс став можливим завдяки технічному прогресові. До середини 19 сторіччя свіжа морська риба була розкішшю для мешканців внутрішніх регіонів Англії. Тріска з Північного моря доїжджала до Манчестера чи Бірмінгема вже в такому стані, що її смороду не могли заглушити жодні спеції. Все змінили залізниця і паровий траулер. Швидкі потяги дали змогу доставляти вилов із портів до великих міст за лічені години. Риба була свіжою, доступною і дешевою. А парові траулери замінили вітрильники, що дало можливість виходити в море за будь-якої погоди і збільшити вилов у десятки разів. Фіш-енд-чипс стали першим справжнім фастфудом промислової епохи. Вони були пальним, на якому працювала Британська імперія. У цей період сформувався і специфічний спосіб подачі. У газеті це було не просто дешево, це було символічно. Робітник отримував їжу, просочену жиром і новинами. Друкарська фарба додавала металевого посмаку, який став частиною ностальгічного спогаду для багатьох поколінь британців, аж доки в 1980-ті роки цього не заборонили з міркувань гігієни. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Ми підходимо до найцікавішого парадоксу цієї історії. Сьогодні фіш-енд-чипс сприймають як невід'ємну частину християнської культури Британії. Традиція риби у п'ятниці Fish on Friday така сильна, що навіть люди, які ніколи не заходять до церкви, автоматично замовляють тріску саме в цей день тижня. Для християн п'ятниця – день посту і пам'яті про розп'яття Христа, коли заборонено їсти м'ясо теплокровних тварин. Церква упродовж сторіч заохочувала споживання риби в цей день. І ось тут криється неймовірна історична іронія. Британці, йдучи до пабу у п'ятницю по свою правильну християнську вечерю, насправді відтворюють єврейський ритуал підготовки до суботи. Метод приготування риби у клярі, який євреї-сефарди винайшли для того, щоб вона залишалася смачною холодною під час релігійного свята, став основним способом споживання риби для християн під час їхнього релігійного посту. Страва вигнанців, які втікали від інквізиції, стала головним гастрономічним щитом країни, яка цю інквізицію засуджувала. Те, що колись було пешкадо фріто, перетворилося на національне надбання.
виживання, а єврейське коріння так удало асимілювали, що про нього майже забули. Еволюція Fish and Chips не зупинилася на простому поєднанні інгредієнтів. Згодом рецепт кляру ставав дедалі складнішим. Оригінальний сефардський рецепт передбачав лише борошно і воду, але британці, відомі своєю любов'ю до елю, зробили наступний крок. Використання пива у клярі – це не просто спосіб утилізації алкоголю, це хімія. Вуглекислий газ, який міститься у пиві, створює в тісті мільйони мікроскопічних бульбашок. Коли риба потрапляє в розпечену олію, то ці бульбашки розширюються, роблячи кляр легким, повітряним і неймовірно хрустким. Алкоголь випаровується швидше за воду, тому тісто готується швидше, не встигаючи пересушити риби всередині. Також виникли регіональні відмінності. На півдні Англії тріска, код – це абсолютний фаворит. На півночі ж, особливо в Йоркширі і Ланкаширі, люди віддають перевагу пікші, англійською гедок, вважаючи її смак багатшим. На півночі досі часто використовують яловичий жир, beef dripping, для смаження, що надає страві важкого, майже м'ясного аромату, тоді як південь віддає перевагу нейтральним рослинним оліям. Щоб ви розуміли масштаби впливу цієї сефардської технології, погляньмо на інший кінець світу – на Японію. Ви знаєте, що таке темпура? Вона з'явилася там у 16 сторіччі завдяки португальським місіонерам і торговцям. І так, коріння темпури у тій самій техніці обсмажування риби і овочів у клярі, яку використовували євреї-сефарди. Таким чином, британська Fish and Chips і японська темпура – це фактично розлучені в дитинстві брати, які мають спільних предків із Піренейського півострова. Це доводить, що визначні ідеї і визначні рецепти не мають кордонів. Упродовж вікторіанської епохи Fish and Chips виконували роль соціального стабілізатора. Це була одна з небагатьох речей, яка об'єднувала класи. Бідний робітник, який купував порцію за 1 пенс, і джентльмен, який міг послати по цю страву слугу, їли те самісіньке. Навіть сьогодні, незважаючи на засилля індійських карі, які часом називають новою національною стравою Британії, Fish and Chips залишаються на вершині. Вони стали частиною культурного коду. Історія Fish and Chips – це найкраще спростування міту про те, що національні культури – то щось герметичне і ізольоване. Британія прийняла сефардів, а вони подарували їй страву, яка допомогла нації вижити в найтемніші часи війни і стала пальним для її величі в мирний час. Справжня історія Fish and Chips – це пам'ятник людській винахідливості і умінню адаптуватися. Те, що колись було релігійною технологією виживання, стало символом радості і національної гордості. Дякуємо, що пройшли цей шлях від середньовічних іспанських вогнів до сучасних англійських пабів разом із нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, чи було вам цікаво і про що ще зробити випуск. А ми тим часом підемо працювати над новим відео.